7 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. До пізнього вечора тривав суд у Дніпрі напередодні. Там обирали запобіжний захід підозрюваним у порушенні правил пожежної безпеки, що призвело до смерті 5 жінок у пансіонаті для людей поважного віку. Адміністраторку будинку Ірину Кліпер відправили під цілодобовий домашній арешт. А няня-санітарка Вікторія Богомаз має перебувати вдома лише вночі. Прокуратура оскаржуватиме це рішення, бо наполягала на триманні під вартою. Оксані Лозутіні, власниці пансіонату, запобіжний захід не обирали. Але вона захворіла. Слухання щодо неї відклали на 23 листопада. Це стосується питання здоров'я моєї підзахисної, що відповідає вимогам статті 27, частини 2, пункт 4. Якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охоронюється законом, то це підстава для розгляду цього питання в закритому судовому розгляді. На даний час надана довідка про те, що вона хворіє. Однак стороною обвинувачення буде надіслано запит до даного лікувального закладу з приводу того, чи дійсно вона хворіє, чи дійсно видавалась дана довідка для підтвердження того, що є дійсно підстави неприбуття її до судового засідання. Правоохоронці запобігли замаху на міністра аграрної політики Романа Лещенка. Замовив його вбивство громадянин США спільно з українкою. Виконавців, тобто кілерів, шукали в Україні, повідомив очільник МВС Денис Монастирський. Втім, оперативники вийшли із замовниками на зв'язок першими і провели спецоперацію. За даними слідства, замах пов'язаний з агродіяльністю Лещенка ще 2018 року, до того, як він став міністром. Затриманим загрожує довічне ув'язнення. Відбулась зустріч замовників і, власне, того кілера, який мав реалізувати цей злочин в ресторані. І була замовлена, була обговорена повністю вся оперативна ситуація цього замовлення, що скільки було надано завдаток у розмірі 20 тисяч доларів до виконання цього злочину. Громадянин Сполучених Штатів мав виїхати з України після цього. Якщо хтось вважає, що будь-які погрози, замах, шантаж або фізичне усунення міністра аграрної політики дасть можливість уникнути юридичної відповідальності, то я глибоко вас хочу запевнити, що у вас немає ніяких перспектив в цьому питанні, оскільки всі матеріали, всі дані про українську землю, всі резервні копії Державного земельного кадастру, все це знаходиться в правоохоронних органах. Агента російської спецслужби затримали харківські силовики. Шпигун був посадовцем в одній з міськрад області і збирав розвідінформацію про військові об'єкти та українських патріотів. Його кураторів цікавили маршрути переміщення військової техніки та видеозброєнь армійців. Отриману інформацію використовували у пропагандистських кампаніях проти України. На Донбасі тривають ворожі обстріли з заборонених калібрів. Напередодні противник бив по українських позиціях з важких мінометів, гранатометів і кулеметів. Наші бійці вгамовували окупантів вогнем у відповідь. А нещодавно армійці затримали ворожого кулеметника. Що від нього дізналися, розкаже Ігор Левинок. По сусідам постійно 120-ті, РПГ, 82-ті. Він провокує нас. 82 або 120. Багато хто з цивільних може навіть не зрозуміти, про що йдеться. Натомість військові тут ледь не щодня стикаються з цими смертоносними цифрами. Це калібри мінометів, із яких ворог б'є по українських позиціях. Зброя заборонена Мінськими угодами. Іноді буває, що стріляють неприцільно, так аби куди-небудь. Іноді буває, коли досить таки прицільно луплять, тоді вже приходиться іноді давати їм адекватну відповідь. Після цього вони замовкають. Район Світлодарської дуги. Днями тут до рук українських армійців потрапив перебіжчик. Затримання перебіжчика відбулося якраз на цих позиціях. Він служив кулеметником у лавах незаконних збройних формувань якраз навпроти. І коли він підійшов у притул до окопів українських армійців, хлопці кажуть, йому пощастило, що вони у тепловізор помітили, що людина не має при собі зброї. Буквально приблизившись вже на метрів десь 50, я крикнув йому «стій, підніми руки». Тобто, якщо будеш там щось протидіяти, чи ще щось, буде застосована вогнепальна зброя.
Я його скерував, куди він, піднявши руки, повільно, якби сам уже до нас. Армійці кажуть, гість із того боку був добряче на підпитку. Та й сам він на допиті розповів, що алкоголізм серед так званих захисників псевдореспублік – явище буденне. Випивати випиваємо, ну, наоборот, щоб скучно не було. Затриманий росіянин, уродженець Якутії, подався в лави найманців 2018-го. А ще в нього були російські рублі. І питала зарплату, він сказав, що 16 тисяч. А ще розповів про особливості служби на тому боці. Вона там не мед. Це, власне, і спонукало чоловіка здатися. Там над ним знущалися, тобто застосовували фізичну силу, били його. І він так собі подумав, що не хоче він більше того всього терпіти, такого знущання. На допиті ворожий кулеметник зізнався, що відкривав вогонь по українських солдатах. Його звинувачують за кількома тяжкими статтями. Зокрема, зазіхання на територіальну цілісність України та участь у терористичній організації. Із Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Санкції РНБО проти працівників спецслужб РФ увів у дію президент. Обмеження запроваджують на 3 роки та передбачають блокування активів і заборону на виведення капіталів. У списку 28 осіб, зокрема росіяни, які очолюють так звані силові відомства псевдореспублік. Також у переліку колишні співробітники СБУ, які перебігли на бік ворога і нині працюють на окупаційний режим у Луганську. Невтішні зведення з іншого фронту. Рівень зараження ковідом в Україні не знижується. Минулої доби 20,5 тисяч інфікованих. Одужали 19 тисяч пацієнтів. 752 людини померли. Нині у червоній карантинній зоні 18 областей. Напередодні до них приєдналася Вінниччина. Першою дозою антиковідної вакцини щепилися 40% українців. Повністю імунізовано майже чверть населення. Це понад 9 мільйонів громадян. Стимулювання вакцинації копійкою вирішили підтримати у Верховній Раді. Народні депутати ухвалили законопроєкт про так звану президентську тисячу. Її, за попередніми планами, мають виплатити усім, хто зробив 2 щеплення проти коронавірусу. І на це з бюджету мають спрямувати 3 мільярди гривень цього року. І ще 3 наступного. Щоправда, не всі парламентарі у захваті від ідеї, бо витратити ці гроші можна буде лише на кіно, музей, спортзал чи подорож країною. На неї до кінця року передбачається виділити 3 мільярди гривень. Важливо, що джерело коштів – це перевиконання показників бюджету. Конкретний механізм виплати урядовці представлять нам всім незабаром. І передбачається, що це буде схоже з тим, як виплачувалась допомога по 8 тисяч гривень. Я так і бачу бабусю в моєму селі Ністаїта, на моєму окрузі, в мене таке є село. Значить, і ця бабуся йде, бере 1000, йде на пілатес, потім йде на концерт, потім бере літак і летить у Львів послухати оперу. Ми над ким ми знущаємось. Відомий американський кінорежисер і актор Шон Пен приїхав на Донбас. Хоче знімати документальний фільм про Україну, повідомили у прес-центрі штабу операцій об'єднаних сил. Режисер зустрівся із українськими військовими, які захищають східні рубежі, а також побував на бойових постах. Пройшов вулицями Широкиного, де точилися запеклі бої. Шон Пен – дворазовий володар премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль у стрічках «Гарві Мілк» і «Таємнича ріка». Відомий за режисерську роботу фільму «Тепер я йду у дику далечінь». А фільм українського режисера Олега Сінцова «Носоріг» переміг на Стокгольмському кінофестивалі. Стрічку визнали найкращим фільмом. Виконавець головної ролі Сергій Філімонов теж здобув титул найкращого актора. «Носоріг» – це кримінальна драма про українські 90-ті, знята спільно з Польщею і Німеччиною. Робота над фільмом розпочалася ще 2012-го, але процес зупинився через ув'язнення Сінцова. Завершили стрічку після звільнення режисера. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.